24 октября 2019 года на сельскохозяйственное предприятие в населенном пункте Мирное Беляевского района пришли проверяющие с Государственной службы Украины по вопросам труда. Помня последние события, произошедшие 10 октября на агрофирме «Петродолинская» в селе Петродолинское Видеопольского района, и оценивая то, что там групповому маски-шоу за неделю до событий предшествовал приход именно инспекторов труда, мы поспешили в Мирное, чтобы, так сказать, своими глазами увидеть, почему в последнее время стали штормить аграрный сектор юга Украины. Мы здесь имеем специальное відвідування. А это вы повод труду проверяете, да? Все обстоятельства я озвучил собственнику и уповноваженным ним особе. Пожалуйста. Я глава правления громадской спілки правовой захист сельгосвиробників. Земцев Леонид Миколаевич. Согласно действующего законодательства, которая в первую очередь регламентирована Международной конвенцией труда и национальным законодательством, которое регламентировано постановой Кабинета министров Украины от 21 серпня 2019 года номер 823, яким затверджено порядок здійснення державного контролю за одержанням законодавства по працю, уповноважені особи Держпраці України та її територіальних органів уповноважені здійснювати заходи державного контролю за одержанням законодавства по працю, у передбачений законом спосіб, в тому числі здійснювати на них обов'язки шляхом використання можливості конфіденціального спілкування з засновником та уповноваженими ним особами. Наслідок чого, відповідно до наданих прав, я прошу вас з великою повагою, як представника громадськості, забезпечити мені можливість спілкування конфіденціально з власником підприємства ТОВ «Південь Агропереробка» та ТОВ «Зелена планета 2011» або його уповноважену особу в особі Олени. Я думаю, ви сказали «в тому числі», тобто там передбачено і не «в тому числі»? В тому числі, що ви маєте? Ну, ви ж тільки що процитували мені закон. Там що передбачається і не в тому числі. Це моє право вимагати можливість забезпечення конфіденціального спілкування. Ви не є посадовою особою ТОВ «Південь Агропереробка». Ви представились як громадський діяч. Також само представники засобів масової інформації не є посадовими особами ТОВ «Південь Агропереробка» або ТОВ «Зелена планета 2011». В зв'язку з чим прошу вас забезпечити можливість конфіденціально здійснювати покладені на мене обов'язки згідно тих норм, які передбачені чинним законодавством України. І я вважаю, що ви, як законослухняні громадяни, задовольните моє прохання. Норму закону, который... Постанова Кабінету міністрів від 21 серпня 2019 року номер 823 не перебиває. Давайте так. Постанова, розумієте, на норму закону. Постанова Кабінету міністрів не може бути вишена у закону України. Постанова Кабінету міністрів – це підзаконний акт. Підзаконний акт, який регламентує... Мені нужна норма закону, яка вам дозволить зараз мене попросити сюди вийти. Ее такой не существует в Украине, это я вас предупреждаю сразу. Вы помиляетесь. Я уверен в этом. Шановный громадянин Варшанидзе. Да. Если вы узнаете, конвенция Международной организации праці номер 129 1969 року про инспекцию праці в сельском господарстве, яка ратифікована в Україні та має статус закону. И что эта конвенция хочет? Вона також передбачає можливість конфіденціального спілкування уповноважених осіб органів Держпраці з представниками суб'єкту господарювання. Ми знаходимося на частній території, да? І ви тут не хазяїн. Якщо власник забажає конфіденційно спілкуватися, він може нас відтоковіднювати. Шановний громадянин Варшанідзе, ви у нас представник ЗМІ.
а не представник юридичної служби, де сказано суб'єкту господарювання. Я представник ЗМІ, і якщо власник дозволяє мені заходити на його приватну територію вести зйомку, я її буду вести. Наскільки я розумію, власник сюди не заходив після вашого відвідування і вам не дозволяв. Ну, власник же не підзвітна вам особа, власник підзвітна сама собі. Власник мене дозволив, я зайшов. Я нічого не маю проти. Пускай власник дозволив в моїй присутності вам здесь знаходитись та відмовиться від забезпечення мого права. Якщо ваше право когось буде ограничено, ви зможете на нас написати жалобу. Це моє обов'язок. Тим чи іншим образом інформувати про неможливе здійснення заходу державного контролю. Знаєте, заход державного контролю здійснюється публічно. Я перший раз слышу, що государство діє щось непублічне. Ви можете непублічні дії. У нас є спеціальні оперативні підрозділення, яким розрішені непублічні дії, але про них ні ми не знаємо, ні ви не знаєте. Ви можете вважатися вне нашого поля дії. Шановний громадянин Вершинець, якщо ви не згодні з моїми діями, ви можете оскаржити їх в установленому законному порядку. Шановний державний службовець, ваші дії ніяк мені зараз не заважають. Я знаходжусь на приватній території, де власник мене дозволяє бути. Все. Ваші слова, ваші прохання для мене наразі... Я до них не дослухаю. Справа в тому, що ми не вимагаємо від вас конфіденційної інформації. Ми просимо просто озвучити ціль, мету, а вже конфіденційні деякі... Я не зобов'язаний озвучувати ціль і мету. В направленні, яке ви нам предоставили для перевірки, є ссылка на наказ, на основі якого ця перевірка проводиться. В направленні також є ссылка на постанову Кабінету міністрів номер 823 від 21 серпня 2019 року, яка надає нам право безперешкодно відвідувати, без отримання відповідного дозволу, або погодження. Перевірка, ви, як уповноважена особа, надайте нам чітку відповідь по поводу можливості сьогодні здійснити нашу функціональну обов'язку. Наскільки я розумію, ваша перевірка проводиться з 24.10 по 6.11. Ми ні в коєму випадку не препятствуємо вам виконанню ваших служебних обов'язків. У вас ще є час. И сегодня вопрос еще не решен. К сожалению, я не дозвонилась на горячую линию управления Держпраці. Я не могу даже идентифицировать вас как лиц. Я очікую в найближчий час повідомлення про можливість відвідування всіх приміщень. Но захід державного контролю не призупиняється. Ми це розуміємо. Так ви так і не повідомили причини їхнього прибуття, вони так і не повідомили? Предмет вказано в направленні. Копію направлення отримала Ірина Федорівна. Дякую за увагу. Ситуация показывает, что проблему наличия или отсутствия рабов необходимо изучить более досконально. Служба по вопросам труда в последнее время просто так не приходит. И мирное развитие событий сегодня совсем не означает, что завтра не начнется война. Роман Вершинізов, Андрій Хлопчик, Альтернатива.орг.